Друзі, а ми не втомлюємося вам бажати файного та бадьорого ранку. Бачите, файний ранок пише, значить він обов'язково має бути таким. Головне себе правильно налаштувати. І зараз у студії буде дуже багато музики. У цій годині зазвичай у нас тільки другі гості, але не сьогодні. День насичений, і вже о цій годині у нас треті гості – це Зоряна та Світлана Безкоровайні, гурт Nameless, неспроста. 1 жовтня, Міжнародний день музики, з чим одразу вас вітаємо. Дякуємо, що завітали до нас у студію, і доброго файного ранку. Вітаю. І вам доброго ранку. Друзі, не випадково ви до нас завітали, тому що ви можете похизуватися новим таким творчим дітищем. Так, це альбом «Жовтий пес», презентація якого відбувалася 14 вересня у Тернополі. Неспроста. Так, насправді все не випадково. Розкажіть трішечки про цей альбом, скільки працювалося над ним і взагалі хто ще дотичний до створення цього альбому. І те, що ви ще не говорили про цей альбом, бо 100% вже з кимось спілкувалися, так, вже хтось у вас випитував, хотів дізнатися, що ж, а ми маємо бути сьогодні. Розказуйте, бо дуже багато хочеться дізнатися. Ми працювали над ним цілий рік. Суть самого альбому, його концепція була в тому, що в нас є дуже хороший товариш, і, в принципі, я думаю, що дуже знаний український поет, правда, він живе в Нью-Йорку, Василь Іванович Махно. Ми давно захоплювалися його поезією, тобто, попри те, що ми пишемо власну музику з власними текстами, так само ми захоплювалися просто його текстами. І, попри те, що ми писали кілька пісень на його слова, все-таки вважалося, що поезія Василя Івановича Махна якась складна, і вона не дається, що називається, не дається любити музикантам. Тобто, не кладеться на музику, так, правильно говорити? Так, це серйозна поезія, якби, попробуйте Гомера, Іліаду там зробити. Хоча зробили симфонію, вона є, але тим не менше, це досить важко і непростий цей. І ми просто взяли для себе такий, як так би мовити, це для нас був такий виклик, який ми вирішили якось його спробувати побавитися з цим. І тим більше, що Василь Іванович Махно мав приїхати з Нью-Йорка сюди, на Львівський книжковий форум видавців там, і взагалі мав якісь плани на вересень. І ми так ще у лютому цього року, як списали з ним, його була цікава пропозиція, щоб ми взяли, написали ще кілька пісень, а врешті-решт вийшло, що ми написали пісень на цілий альбом. Круто. І ми взяли його, просто видали, і все. Ще дотичний до цього наша студія тернопільська, звукозаписуюча, Шпиталь Рекордс, так як ми писали цей альбом там, разом нам дуже допомагав Лесико Мадада. Він був виступ. Якщо дивитись на обкладинку, там ще дуже багато людей долучилося до запису і до створення музики навіть, не тільки. Так. Деякими ми працювали дистанційно, тобто ми списувалися із музикантами, які раніше приймали участь в Нейлесі, або яких ми просто добре знаємо і довіряємо їхньому смаку музичному. Ми їм просто відправляли вже прописані партії, і вони нам надсилали. Так, наприклад, у нас є партії віолончелі, які нам прописав дистанційно. Володимир Безвін, він в Канаді зараз, в Нью-Йорку. Тобто, багато ж людей, сам альбом, сам Василь Махно, він в Нью-Йорку живе, зрештою. І тут ми дуже просто вирішили, раз вірші до нас з океану прилітає, так і музика, в принципі, музика може прилітати тепер завдяки інтернету з будь-якого місця. Тобто, неважливо, де наша студія. Альбом без кордонів такий. Без кордонів, так, можна. Усе маєш. «Жовтий пес», «Втеча», «Усередині», «Дощ у Нью-Йорку», «Гертруда Стайн», «Червоні очі фазанів» та «Кульбаби». Про альбом, про творення, про запис, про нюанси можна говорити багато. Багато. Але хочеться слухати. Хочеться вже почути просто, що ж вийшло. За вашого дозволу ми зіграємо пісню «Дощ у Нью-Йорку». Це якби, от з неї все і почалось. Практично перша пісня, яку ми були написали для цього альбому, називалась «Дощ у Нью-Йорку». І мені здається, як вона вдалася, тоді вся робота пішла легше. З вашого дозволу пісня називається «Дощ у Нью-Йорку». Oh,
заклав. Вимкнув світло, розв'язав наші кроватку. Чув, як кидався дім електричні дроби. А чому він яблука серце та коле? Чому не видно на тому твоєї звісти? Друзі, дорогі телеглядачі, ми вітаємо таким способом, таким чином усіх з Міжнародним днем музики. Вітаємо вас, Зоряно, вітаю вас, Світлано. Експеримент, виклик вдався, як на мене. Вірші Махна на вашу музику зазвучали. Але ми от тут граємо лише акустично. Якщо власне альбом, то власне там ситуація така, що там брали це абсолютно вже оркестрове виконання. Ну, як оркестрове? Групове, рок-групове. Повновісне, так. Повновісне, так. Тобто є баси, всі, є ударні. Там. Всі вісім композицій. Якщо, так. Якщо... Тобто акустики там як такої немає, ну хіба наші вокали. Mm-hmm. І... Так, а ви, в такому форматі, як ви виконуєте його сьогодні, чи може зазвучати він в акустичному форматі, припустимо, на якихось камерних вечірках? Та запросто. Звичайно, ми так, якщо брати так, то ця презентація, що була в Бункер-музі... Так і відбувалася. Так, 14 вересня, так і відбувалося. Але... Єдине, що приємно було, що ну як от ми сьогодні в студії ранок, і ми ще не всі стали, студія порожня, окрім людей, які працюють. А там було ну просто такий великий аншлаг. Аншлаг, я думаю. Для Бункер Муза це точно аншлаг, тож там ну, не було де сидіти. Я думаю, що людям, які там йдуть кудись у походи, чи хочуть, наприклад, сідати біля вогнища, десь батри на природі, так, то вони можуть сміливо брати ці пісні, грати, тому вони ну піддаються. Вони абсолютно піддаються. Про що по суті, вони створювалися з акустики, тому вони існують в акустиці, а все решта, воно може додаватися, не тільки буде прикрашати тільки окраса. Який це... Я тільки хочу запитати, бо я ж знаю, що це вже далеко не перший ваш альбом. Який це вже по рахунку альбом гурту Nameless? Складне питання зараз. Питання то, що є різні компіляції. Якщо, допустимо, більш-менш однакові альбоми, якби їхні компіляції взяти за одну штуку, то їх вже виходить, це в нас буде вже, певно, дев'ятий альбом. Дев'ятий альбом, ну але вибачте, ми з 92-го року існуємо, друзі. Так що дехто з глядачів, я маю надію, ще й не народився. Я тільки в 93-му народився. Ну, тобто як, є суперечка у нас самі в гурті, чи ми ровесники української незалежності, чи 92-му якби засновані. Але загалом, враховуючи ці всі речі, ну. Воно вже є трошки, так, часу трошки прийшло. Зрештою, ми, як слухачі з Михайлом, нам сподобалася композиція. Мені цікаво, які враження були від самого Василя Махна, коли він почув те, що ви зробили з його віршами. Так, які перші враження? Взагалі, до вас хтось його вірші вже клав на музику? Я думаю, ні. Ми не чули, принаймні, і принаймні Василь Іванович Махно про це ніколи не казав. Але от наша з ним співпраця якби давня, бо ну, Тернопіль – місто маленьке, і він був моїм викладачем, скажімо. Mm-hmm. Тобто я захоплювався його поезією дуже давно. І для мене це була взагалі честь, що от я такий сопливий студент, який на нього мало там, Василь, будемо говорити так, я його дуже любив як поета, як викладача. І тут раптом ну, от пройшов час, і тепер я просто на рівних з ним ну, от списуємося. Я йому посилаю музику, він мені присилає тексти, які пропонує для... Це ну, суто... Це дружба. З точки це зору, це дружба. І дружба, і з точки зору... Ну, така творча співпраця, так. Це було дуже якби, пафосно для мене особисто. І, ну, мається на увазі як? Ми зробили це вперше, йому
йому сподобалося, але треба враховувати, що інтернет дає можливість, він чув це набагато раніше презентації. Ага. Я думаю, він настільки махно, настільки критично ставиться і до своєї творчості, і до того, до тих імпрес, в яких він бере участь, що якби йому не сподобалось, він просто би просто, ми би просто не мали презентації. От і все. От і все. А раз ми мали презентацію, це означає, що йому, очевидно, йому сподобалось. Якщо говорити про самі вірші, наскільки вони свіжі, так? Це якісь нові напрацювання так, Василя Махна? Це були вірші, ну, свіжі на момент, як рік тому це почалося, 18-го року. Вони ще були якби не оформлені навіть у книжку. Нам він просто надіслав свої нові вірші, і ми от цілий рік працювали над ними. І я так думаю, що от повинна ж виходити його нова черга. Бо цього разу він приїжджав в Україну, він, ну, представляв свій новий роман. Вічний календар називається. Це роман, про нього можна окремо. Я презентував його тут, в студії Файн Бранд. Так, знаєш, отже, ви знаєте. А і він поетичних збірок якби не презентував, а багато. Тут не всі, деякі пісні з раніших його збірок, але от, наприклад, сама «Жовтий пес» і там «Втечі» основні якби оці пісні, всі ці речі взяті з збірки, яка ще вийде. Чому? Це ще майбутнє. Так, так. Тобто я думаю, ще десь, ну от, і тепер я не знаю, назву «Жовтий пес» ми або зайняли, або Василь Іванович теж збірку видасть, і вона буде називатися «Жовтий пес». І тоді, ну, буде якби якийсь зв'язок, ну, просто, ну, не знаю, треба писати до нього, питатися, як воно буде. Ну, те, що пісня «Жовтий пес» і «Втечі» там, і «Дощ у Нью-Йорку», вони з нових, це так. А пісня «Кульбаби» – це взагалі наша перша пісня, на його слова, яка була написана ще в 1994 році, здається. Ми її вже не раз записували, але от оцей останній якби варіант запису є, ну, один з найкращих. «Дощ у Нью-Йорку» – це та композиція, з якої, ви говорили, почалося створення альбому. Якщо питати у музикантів, чи є у них улюблені композиції, зокрема у цьому альбомі, це також буде «Дощ у Нью-Йорку» чи це інша якась пісня? Для вас. Не або, знаю. Наприклад, вчора нам написав відгук, яким я особисто дуже пишаюсь. Такий є Олексій Казанцев, Льоха Казанцев з Рівного. Він один з лідерів, я б сказав так, засновників панк-руху в Україні, теж з середини 90-х. Не те, що просто по самій музиці, ми починали, може, з панку, але потім якось так стало, що гурт природньо розвивався. І психоделіка була. Так, і з'явилась психоделія, тобто ми почали якось це. А він як почав панк в середині 90-х. Так, в принципі, цього напрямку тримався. Він дуже, ну, чесно, Льоха Казанцев, хто слухає панк-рок, той знає, хто це. Якщо говорити, то це правдивий він панк. Він був нашим, якби, природнім антагоністом. Чесно, він нас недолюблював, бо ми якісь мудаки, граємо тут всякі сюсі-пусі, пісні про кохання, що це таке. От, і раптом, от вчора він пише нам, він зараз теж сам працює в Рівному десь на радіо, і пише: «Хлопці, я в шоці, вражений. Вибачте, я такий… Я переосмислив, так, свої попередні слова». От дійсно так і написав, що каже: «Я переосмислив вашу творчість, навіть не чекав». І так, чесно кажучи, от такі от якісь дивні штуки, яких, ми, ну, яких я не очікував, от вони найбільше якби припадають до душі. Ті, хто нас любив раніше і, ну, і далі люблять, ну, дякуємо вам, але от раптом от така от штука від Льохи Казанцева, чесно, не чекав. Тобто панк-рокери раптом одобрили. Тобто слухайте альбом, він є в інтернеті, так. І заходьте на нашу сторінку, там є всі посилання. Альбом. Так, і купуйте альбом. І зрештою, на превеликий жаль, ефірний час – це така річ, яка дуже швидко завершується, особливо коли розмова надзвичайно цікава, але ще на одну композицію у нас часу точно вистачить. Ну давайте, слухайте, я вам хочу сказати, сьогодні 1 жовтня, так? Так, так. І раз ми маємо ще якусь композицію зіграти, то я вам хочу вам сказати, вона не буде стосуватися цього альбому. Бо тож альбом, ну, він є в інтернеті. Його можна слухати. На сьогодні день народження нашого кота. Про котика ми забули, геть зовсім. Тобто для вас, от, день музики для нас так само асоціюється з тим, що в нас з котами. З котами. У нас вдома живе прекрасний кіт, його звати Орі. Орі. Це японською означає клітинка. Клітка. Клітинка, тобто одиничка отака, ну, мається в увазі. Як біт практично. От кіт, дякую, що показує. Ми маємо нагоду бачити. Маєте нагоду його побачити. Його тато. І кожного 1 жовтня, ну, через те, що в нас кіт справді музичний, і в нас він, до речі, і в записах бере участь, тому що як він так інколи
ну, коли ми вдома репетируємо, він інколи так попадає своїм навчанням в нашу музику, що ми не раз це записували просто. І неможливо його і також. І ми звіряємося по ньому, якщо він втікає, значить музика йому не подобається. Якщо він приходить, лягає, лапки складає, на музику, так, складає лапки, нас, то значить все добре. У нас є жартівлива пісня, вона написана і для нашого кота, і для дітей, і для всіх, хто відвідує дитячий садочок. Називається «Пісня про котів». День народження кота. День народження в кота. І і з днем народження котика. Друзі, це Зор'ян та Світлана Безкоровані, гурт Nameless, презентація альбому «Жовтий пес» і не тільки. 1 жовтня, нехай файний ранок триває, ми